Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Пане Романе, тем є щодо обговорення, але я дуже хочу вас розпитати про те, як ви з'їздили із своїм колегою на Курщину. Що бачили ваші очі, які емоції, що кажуть люди? Поділіться своїми враженнями. Ну, на жаль, з деталей можу розповісти небагато. Можу сказати, що Deep State в Україні і за кордоном. Ми розширюємо свої кордони. Побували за кордоном. Deep State був за кордоном. Було багато вражень, приємних і неприємних. Приємних від того, що ми побачили багато друзів і знайомих. Ми передали волонтерську допомогу. Реби, дрони, там багато людей попередавало просто якусь гуманітарку, яка теж стає в побутовій нагоді. Але є багато таких неприємних моментів. Зокрема, одну з цих публікацій ми зробили сьогодні на нашому каналі. Там просто доріг не існує. Військові змушені пересуватися по тому, що є. Ще й фермери ставлять палки в колеса, перекопуючи ділянки біля дороги, щоб хлопці не об'їжджали по більш кращій ділянці ці всі дороги. Ну, теж трохи неприємно, військові злі, але змушені все рівно долати ці перешкоди. На Курщині робота триває, все горить, все палає, московити вмирають, але ситуація там досить складна, тому що вони оголтуються, у них активно працюють дрони, у них активно працює авіація, і вони реалізовують свої резерви, які вони перетягнули, розгорнули, відповідно, зараз намагаються тиснути, віддувати позиції населені пункти. Зараз розпитаю про те, чи відчувається, що росіяни серйозно планують контратакувати на Курщині. Але скажіть, що кажуть люди? Оце вперше чую, між іншим, за час Курської операції про те, що якось місцеві фермери, очевидно ж, допомагаючи своїм військовим, намагаються перекопати якось там дороги, щоб нашим завадити. А що в цілому кажуть люди з тих, які залишилися, хто не евакуювався, не виїхав? Невеличка ремарочка – це наші фермери. А, це наші. Не хочу засмучувати, але це наші фермери, на жаль, створюють такі перешкоди. А там з людьми не встигли поспілкуватися. Там і людей не було, в принципі, тому не було з ким спілкуватися. А з військовими, військові багато що розповіли, багато що показали. Багато різних сторін, на які і варто звернути увагу, і можна поцікавитися. Я думаю, що коли буде можна, ви обов'язково поділитеся, але коли говорити про характер бойових дій там зараз, росіяни, очевидно, правда, оговталися, підтягнули якісь свої резерви. Ще яка історія з тим оточенням росіян, які там перебувають, що зараз планує російське військо? Якось допомогти з підкріпленням, намагатися вибити наших і звільнити своїх, які фактично перебувають у нас в оточенні. Як з цим? Ну так, мова йде про населений пункт Крем'яне, буквально на північних таких околицях тієї синьої зони, яку сьогодні всі могли спостерігати після оновлення. Так, там військові РФ перебувають в певному оперативному оточенні. Московити досить давно перебувають в цьому положенні. Десь вони намагаються пробиватися, вони там просочуються, підтягують там підкріплення, там якусь допомогу намагаються пробитися надати. Але сили оборони от їх відповідно взяли це оточення і знищують. Ситуація там така досить динамічна, тому що там залишаються російські військові, вони в певній мірі дають відпір, знову ж таки намагаються десь пробиватися. І тут от питання таке двохстороннє, що з одного боку це витратити ресурси, сили, час, засоби на те, щоб їх звідти вибивати, а з іншого боку просто тримати їх в цьому оточенні, знищувати, здійснювати ураження по них і по тих силах, які намагаються пробитися. Тому ось така на сьогоднішній день там ситуація, як вона буде розвиватися, побачимо з часом, але от сьогодні можна сказати саме ось так. А з чим пов'язати, якщо вже можна це озвучувати, сьогодні там місцевий губернатор оголосив евакуацію з населених пунктів Рильського і Хамутовського районів Курської області, це 15 кілометрів зона біля кордону з Україною, це чому?
Я не читаю їх думки, але вони в певній мірі теж там піклуються в лапках, піклуються про те, як вони піклуються. Важко там підібрати ці слова, але все ж таки там евакуйовують, бо зона бойових дій розширюється, сили оборони наближаються. Відповідно, вони ось такі інформаційні моменти задають. Але знову ж таки, ну, евакуація це для них просто зібрати людей, вивезти кудись і кинути, як ми вже неодноразово спостерігали з початку операції. Тому ті люди заслуговують на те, що їм дають. Враховуючи те, що наші військові сковують там певну кількість російських резервів до 50-60 тисяч за різними даними, це, кажуть військові експерти, означає, що вся ця жива сила не перекинута на поле бою в Україні, зокрема на Донеччину, зокрема на напрямок Покровський чи вже Вугледарський, Курахівський, які обговорюються більше. Діпстейт оновився вночі на 16 вересня, і ви зазначаєте, що росіяни просунулися біля населених пунктів Донецької області, зокрема біля Вугледару. Яка ситуація на цьому відтинку, пане Романе? Складна, бо ворог підтискає з усіх сторін. Якщо говорити безпосередньо про населений пункт Вугледар, тиск постійно відбувається із населеного пункту східніше, і відповідно вони от там навіть були певні зміни на мапі. Водяне зараз найбільш критична ситуація, тому що вони там мають певні просування. І коли обговорювали ще за трасу Вугледар-Водяне-Костянтинівка, було обговорення про те, що коли вони вийдуть на цю ділянку, вони будуть тиснути в тил вугледарському угруповуванню. Бачимо, тиски і зміни на мапі були там в районі Микільського. Але тут відкривається інший момент. Вони почали рухатися в сторону Богоявленки, перепрошую. І зараз там активні бої йдуть на шахті номер 3. Вони рівняють там все з землею, були кадри, і наші військові там знищили ту найбільшу будівлю з найбільшою висотою, щоб перешкодити московитам мати там певний зоровий контроль над тією ділянкою. І Богоявленка, вона відіграє певну таку важливу роль у логістичному моменті, тому що звідти йде на Вугледар така важлива дорога, чи не єдина, яка от забезпечує Вугледар і вугледарське угруповування. Тому ситуація дуже складна. Сили оборони намагаються всіма зусиллями стримувати цей тиск, але вони на межі своїх сил, тому що вони це роблять дуже-дуже давно без ротації. Пане Романе, коли говорити про саме Курахове і про те, як на нього тиснуть росіяни, що їм вдається? Українськ, Красногорівка, Георгіївка, Костянтинівка, наскільки сильні вони по цих позиціях? Район Покровська-Курахового, назву це так, тому що коли московити почали тиснути в районі Українська, в районі Гірника, туди в сторону Курахового, скоріш за все, от там Генеральний штаб і в цілому вони взяли там це як за Курахівський напрямок. Там почалися обговорення того, що там Курахово переважає за наступами, там атаками, там бойовими зіткненнями з ворогом. Але тут варто все об'єднувати, бо воно поєднане. Воно поєднане тим, що московити задіюють сили, так як і в Красногорівці, так і там в Українську, і в районі Покровська, і в цілому в районі Авдіївки. Всі, що зосереджені, вони от тягають туди-сюди. Зараз вони дуже багато стягнули саме в район Українська. Там ледь не весь перший армійський корпус, там вся танкова 90-та дивізія. Вони в цю ділянку вони стягнули певні свої сили. І тиснуть з великою інтенсивністю, намагаються розвивати свій успіх, який вони мали до цього. В критичній ситуації, я змушений казати, в критичній ситуації, поки без деталей, але ми працюємо над цим, тому що якщо ситуація не виправиться і наші військові будуть перебувати там в певних ділянках досі в оточенні, ну, прийдеться знову піднімати це питання, тому що сил вже немає. Була Карлівка, далі продовжується в інших населених пунктах. Це і необхідно це виправляти, бо командування ОТУ
Ну, Невельське там трохи вже краща ситуація, але командування ОТУ, воно якось безвідповідально ставиться до життя бійців. Але це інше питання. Зараз про просування московитів. Так само вони пробують лізти в сторону Гострого, в сторону Курахового. Був нещодавно штурм, який публікували спочатку бійці 46-ї бригади, потім президентська бригада в поєднанні в роботі з іншими суміжними підрозділами. Відбували вони цей накат. З колоною техніки відбили, але це показує те, що у московитів є там сили, вони їх застосовують і намагаються тиснути з усіх сторін, буквально, щоб покращити своє тактичне положення. Пане Романе, я все-таки хочу детальніше з того, що можна по Невельському, тому що я бачу, ЗМІ розходяться заголовками про те, чи є небезпека оцього котла для ЗСУ там, і чи стоїть уже гостро питання про так званий плановий відхід українського гарнізону. З того, що ви можете сказати? Ну, якраз про цю ділянку хотілося б як можна менше говорити, без деталей, тому що там проводиться робота, і вся інформація, вона є дуже чутливою. Цей нішок був більший. І ці заголовки почалися з того моменту, ще як тільки-тільки московити взяли Невельське, але бачимо, що в плані цього ситуація покращилася, тому що хлопців звідти вивели. Є певні процеси, знову ж таки, це деталі, про які не можна говорити. Є негативні, є позитивні, тому з часом воно буде показано на мапі і з часом буде більше деталей. Ну, ситуація, направду, дуже важка по всій частині цього поля бою, але ясно, що чисельна переважність росіян перше. Що друге, за рахунок чого їм вдається? Вони використовують ще важку зараз бронетехніку, дрони. В чому вони мають перевагу зараз таку досить серйозно відчутну для нас? Ну, тут насправді дуже багато поєднаних чинників. Якщо говорити про ворога, то чисельна перевага – це основний момент. У них є багато техніки, у них є багато піхоти. Досі вона не закінчується, вона поповнюється. І хто б там що не говорив, 2-3 тижні, місяць, рік протриматися, там 2 роки хтось дає, якісь експерти, хтось там до 2030-го, ну, витримайте. А Путін сьогодні знову збільшує чисельність своєї армії. Збільшив на 180 тисяч, мінімум приклад того, що будуть залучатися додаткові сили, а у них є ця перевага, у них є снаряди, якими вони рівняють з землею абсолютно все. У них є там авіація, яка долучається до вогневої підтримки. У них є партнери, які не ставлять обмеження 100%. В глибині удару, які надають боєприпаси, які надають оперативно. Все необхідне озброєння оперативно. У них немає там всередині країни політичних дискусій щодо цього. У них є саме звичайний бартер, саме звичайна домовленість. Ті отримують свої ресурси, ті отримують свої. З нашого боку, в нашому випадку це набагато важче, тому що у нас є зони обмеження нанесення ударів, у нас є там політичні дискусії, хтось вже вдається в якісь історичні моменти, щоб спекулювати і користуватися моментом, щоб про них нагадувати. Ну, в таких випадках хочеться сказати, що і з такими партнерами і ворог не потрібен, але це окреме питання. Тому мусимо виживати, витримувати ці всі натиски тим, що є. Звичайно, велика подяка тим країнам, які там надають допомогу постійно, але все рівно цього замало. Необхідно більше. І необхідно відсутністю цих обмежень в нанесенні уражень. А тому тут, знову ж таки, дуже багато чинників, дуже багато поєднань, внутрішніх моментів, знову ж таки, там, з ситуаційною бізнесністю, з віддачею наказів. От воно все в поєднанні утворює цю ситуацію. Тому мусимо боротися, як можемо. І, на жаль, в першу чергу, це все на плечах військових, які змушені з цим всім тримати і нести цей весь тягар. Так розумію, що триває операція по витисненню ворога із Харківської області. Зокрема, якщо конкретизувати, хочу поговорити про агрегатний завод, про цю ділянку, про Вовчанськ. Росіяни своєю чергою також перекидають там певне посилення. Певний час, понад 4 місяці, мені вже здається, ми говорили про те, що якась кількість росіян заблокована на самому тому агрегатному заводі. Що можна сказати про те, що відбувається там? І друге, так навздогін одразу, пане Романе, сьогодні от у Харків повідомляє про те, що армія РФ обстріляла свою колону.
стану на Харківщині, що там безліч поранених і вбитих. Вони намагаються зараз проводити там якісь санітарні свої операції, евакуації. Що відомо про це? Ну, північні кордони Харківщини, там, по суті, ситуація, якщо по просуваннях, вона не змінюється. Ворог має певний, там, певні сили, певні ресурси, щоб утримувати ту ділянку. І, відповідно, там постійно здійснюється ураження з боку сил оборони по них. Там, навіть пробують зачищати, відтісняти. І це не тільки в районі там Вовчанська, а Глибокого, Липців. Тобто робота ведеться, але от без суттєвих таких просувань, як з боку ворога, так і з нашої сторони. З приводу заводу, постійне ураження, тобто вони там десь сидять, десь намагаються прибуватися, наші військові постійно б'ють по них, і ситуація тут теж сильно не змінюється. Але є ще Харківщина зі східними кордонами, де проходить лінія бойового зіткнення, там ситуація дещо так більш динамічніша і в деякій мірі гірша, зокрема в районі Піщаного, де вони мали просування. І це ще Куп'янський мають, тобто, більше напрямок. Так. Це район Куп'янська, тобто в сторону траси Борова-Куп'янську, Зловий-Куп'янськ, куди вони намагаються пробиватися. Йдуть дуже важкі бої, і сили оборони намагаються стримати, стабілізувати ситуацію, постійно здійснюють ураження. Але побачимо, чи вистачить тих сил московитів, якими вони намагаються пробитися до в районі Піщаного, до траси. І побачимо, наскільки, чи підтягнуть вони туди резерви, щоб посилити розвиток свого успіху. Минулого тижня отут, отут в ОУВ, правильно, Таврія, говорили про те, що спостерігається певне зростання інтенсивності бойових дій на Таврійському відтинку, зокрема на Херсонщині, але і Запорізький напрямок. От він, про нього говорять найменше, але чи може бути якийсь ефект раптовості? Ну, останнім часом там дійсно певна інтенсивність боїв впала. І вона не зникала, вона постійно є, якісь обстріли, спроби просунутися, там диверсійно-розвідувальна діяльність. Якщо говорити про Херсонщину, то там між берегами на островах там постійна активізація, постійні спроби прориватися ворога. Роботи не теж. Там є певні бої, але вони вже не такі медійно обговорювані, як було раніше, тому що всю медійну площину забирає Донеччина, в ділянках Вугледару, Покровська, Турецька, там Харківщина і, звичайно, Щукурщина. Вона теж перетягує на себе цю медійну увагу. Але ще слід враховувати, що московити з півдня стягнули певні, зняли певні сили і перетягнули на Курщину. Воно теж має свої ознаки того, що спала інтенсивність боїв, але все рівно вона є. Ефект раптовості ніхто не відміняв, хоча сили оборони ж за цим всім слідкують. Тому будемо бачити, як будуть розвиватися події. Якщо там будуть якісь зміни, то, звичайно, будемо реагувати. На вздогін хочу запитати ще про те, що треба реагувати на повітряні тривоги. Сьогодні в Службі зовнішньої розвідки РФ заявили, що нібито Україна готує провокацію і планує вдарити сама по своїй же дитячій лікарні або дитячому садку, звинувативши Російську Федерацію. Ну, це треба читати зовсім по-іншому. Це треба читати, що росіяни, очевидно, готуються до нового удару і до нового терористичного акту. Чи пов'язуєте ви це з страхом росіян, що, наприклад, на Генасамблеї ООН нам можуть озвучити якісь рішення про далекобійність? Вони вже заявили, що удари далекобійною зброєю на них ніяк там не повпливає, тому що і відповіді ніякої не буде, тому що відповідь у них вже є. Це їхня, як вони називають, спеціальна воєнна операція, тобто з війною, якою повномасштабною, якою вони до нас прийшли. Це типові заклики, типові інформаційні приводи. І, звичайно, якщо воно це реалізується, то типовий злочин терористичний від московитів. Ми не вперше з цим стикаємося, які б там заяви не робили, а особливо в ООН, абсолютно бездіяльний орган, який навіть не знає, для чого він сьогодні існує. Тому тут немає нічого особливого. Вдарять типовий терористичний акт, не вдарять типова інформаційна така медійна пропаганда. От і це.
Почула, пане Романе. Дякую вам величезно, що ви знаходите для нас час. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик Deep State, був нашим гостем. Дякую вам дуже. Дякую.